Що хоче сучасний водій від сімейного кросовера? Просторий та технологічний салон, стильний дизайн, високий рівень безпеки та місткий багажник і, звичайно, економічна витрата палива. Гібридний Starship 7 поєднує все це і навіть більше. Збірка автомобіля почалася ще в листопаді 2024 року, і він уже встиг полюбитись не тільки в Китаї, але й за його межами, де відомий як Geely EX5 або Star Ray. За межами Китаю кросовер уже встиг поставити рекорд Гіннеса з паливної ефективності в Австралії. Повністю заряджена батарея і повний бак бензину дозволили подолати 1056 кілометрів із середньою витратою всього 3,83 літра на 100 кілометрів. Фактичний запас ходу виявився на 12% вищим від заявленого. І це в реальних умовах – пробки, підйоми та спекотний клімат. А в Китаї рестайлінгова версія, що вийшла в 4 комплектаціях від $14 400, показала ще економічніший результат – 3,1 літр на 100 кілометрів. Але економічність – не єдина його перевага. Кросовер пройшов випробування Євро NCAP і заслужив максимальні 5 зірок за безпеку. Почнемо з головного. Гібридний кросовер 2026 модельного року отримав нову, більш ємну батарею Shield Gold Brick на 29,8 кВт-годин, яка теоретично дозволяє проїжджати до 200 км тільки на електротязі. Щоправда, на старті продажів такий варіант у списку версій поки що відсутній, швидше за все прем'єра топової комплектації відбудеться пізніше. Найменшу батарею на 8,5 кВт-годин прибрали зовсім, залишивши стандартною 19-кіловатну Aegis Dagger – нове покоління літій-залізофосфатних акумуляторів власного виробництва Geely. На такій батареї кросовер здатний пройти 130-135 кілометрів за циклом CLTC виключно на електротязі. Рестайлінг Starship 7 зберіг відомий вигляд версії 24-го року. Закрита передня частина, тонкі ходові вогні та вбудовані в бампер фари. Але простота залишилася лише у базової версії гібрида. 3 більш продвинуті комплектації отримали помітні візуальні і технологічні апгрейди. Активний повітрозабірник у нижній частині бампера знизив аеродинамічний опір з 0,288 до 0,278, що підвищило економічність, а додаткові камери на передніх крилах і продвинутий асистент G-Pilot H3 роблять управління ще розумнішим та безпечнішим. Оновлений кросовер зберіг попередні розміри: довжина 4740 мм, ширина 1905, висота 1685, при колісній базі 2755 мм. У базовій версії встановлені 18-дюймові диски, а в топовій за доплату доступні 19-дюймові. Кліренс складає 172 мм, споряджена маса – 1738 кг. Підвізка класична для сучасних кросоверів. Спереду стійки Макферсон, ззаду багатоважелева конструкція. Starship 7 цінують не за гучні слова, а за те, що він дає більше автомобіля за ваші гроші. Коли база вже вдала, головне не революція, а точні поліпшення. І в 2026 році Geely якраз так і вчинила, взяла сильні сторони і зробила їх ще кращими. У рестайлінгу Geely не стала винаходити автомобіль заново. Натомість інженери зосередилися на тому, що реально хвилює покупців. Скільки можна проїхати електрикою і як кросовер відчувається в динаміці. Головна фішка – нова гібридна установка Thor 2.0 на базі штучного інтелекту. Під капотом 1,5-літровий атмосферний мотор з тепловим ККД 47,26% потужністю 112 сил, плюс інтелектуальна DHT-трансмісія 11 в одному, що інтегрує кілька модулів, включаючи силові модулі на карбіді кремнію, яка розподіляє потужність між ДВЗ і електромотором, забезпечуючи ефективність до 98%. Електромотор став потужнішим. Тепер 238 сил замість колишніх 218.
У результаті розгін до 100 км на годину покращився – 7,2 секунди проти 7,5 раніше. Максимальна швидкість – 180 км на годину, а версія з батареєю на 29,8 кВт-годин здатна розганятися майже до 200 км на годину. На даний момент доступні для продажу версії, оснащені літій-залізофосфатною батареєю ємністю 19 кВт-годин, якої вистачає на 135 км на чистій електротязі за циклом CLTC. Швидка зарядка підтримується з 30 до 80% за 15 хвилин на станції потужністю 36 кВт. Виробник покращив і економічність. Витрата палива при розрядженій батареї знизилася з 3,7 до 3,15 літрів на 100 км, а з повністю зарядженою батареєю приблизно становить 2,7 літрів. Найцікавіше, з повною батареєю та 51-літровим баком кросовер здатний пройти до 1575 км за сприятливих умов. Раніше було 1420. Оновлений Geely Starship 7 представлений у 4 версіях, кожна з яких поступово додає комфорту, технології та преміальні функції. Базова версія відразу привертає увагу – 18-дюймові колеса, 14- і 6-дюймовий центральний екран, 10- і 2-дюймова цифрова панель приладів, повністю світлодіодна оптика, круїз-контроль, електропривід крісла водія, система кругового огляду з функцією прозорого шасі, безключовий доступ, 6-канальна аудіосистема та клімат-контроль. За доплату є преміальна аудіосистема на 16 динаміків. Наступний рівень додає пакет асистентів G-Pilot H3, збільшений до 15,4 дюймів дисплей з роздільною здатністю 2,5К, адаптивний круїз-контроль та автоматичне перемикання дальнього та ближнього світла. Третя версія вже виходить на преміальний рівень. Електропривід дверей багажника, панорамний дах, двошарове переднє скло, електропривід крісла переднього пасажира та бездротова зарядка на 50 Вт. Тільки тут є обігрів і вентиляція передніх сидінь, а також 14-точковий масаж. Топове виконання додає проєкційний дисплей на лобове скло, багатобарвне атмосферне підсвічування, підігрів керма та обігрів задніх сидінь, роблячи поїздки максимально комфортними та технологічними. Що стосується практичності, багажник залишився таким самим містким – 528 літрів у стандартній конфігурації і до 2065 літрів при складеному другому ряді. Плюс приємний бонус – розетка на 220 вольт. Модель 2026 року зробила великий крок до автономії. Оновлена система допомоги водієві H3 на чіпі Dragon Eagle 1 тепер забезпечує розширений автопілот рівня 2+. Автомобіль впевнено тримає смугу, обганяє, вибирає з'їзди та може припаркуватися без водія. Цікава деталь. У бічних дзеркалах з'явився синій індикатор, який спалахує при включеному автопілоті, показуючи оточуючим, що кросовер рухається у напівавтономному режимі. І ось тут найцікавіше. Оновлений Geely Galaxy Starship 7 вже вийшов на ринок Китаю. Ціни виглядають більш ніж привабливо – від $14 400 за базову версію і до $18 400 за топову комплектацію. А ось скільки попросять за варіант із збільшеною батареєю на 29,8 кВт-годин, виробник поки що не розкриває. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Якщо було цікаво або корисно, тисніть вподобайку, а якщо ще не підписані, обов'язково зробіть це. І, звісно, пишіть коментарі. Завжди цікаво дізнатися вашу думку. Попереду ще багато цікавих оглядів і новинок авто. Тож залишайтеся на каналі та зустрінемося у наступному відео.